У російськомовних українців із новою силою вибухнув тренд вчити державну мову. В соцмережах люди залюбки діляться лайфхаками, як почати розмовляти українською. А у Черкасах зорганізували безоплатні курси для всіх, хто хоче перейти на українську. Це розмовний клуб, куди можна вільно записатися. Заняття починаються з диктанту, як у школі, але ніхто не списує, бо ж оцінки не ставлять. Помилятися в цьому клубі не соромно. Діаметрально протилежний. Розмовний клуб для охочих перейти на українську працює вже кілька тижнів. Відразу сформувалося дві групи. Одна з учениць – Анастасія. Вона 20 років тому приїхала з Росії. Каже, українську розуміє гарно, але заговорити співочою до цього часу не наважувалася. Атмосфера крутая, что складно. Ну, языковой барьер, наверное. А когда ты знаешь все слова и, в принципе, можешь говорить, но все равно трудно. Вчить говорити українською Яна, вчителька каже, вже давно закликає своїх підписників в тіктоку українізуватися, говорити без суржику і помилок. Отож, разом чи разом? В цьому слові наголос падає на перший склад. Разом. Для розмовного клубу Яна підготувала цікаві завдання та обговорення. Працюємо з уникненням калюк, русизмів, лексичні, стилістичні помилки, брати участь чи приймати участь. Наголоси теж дуже цікаво, тому що багато слів люди кажуть «тобто». Ну, як це так? Наприклад, піцерія. Заняття безплатні нині у групах Черкасці. Але організаторка Ірина готує новий проєкт для переселенців. Вже є ідея безпосередньо для переселенців. Зараз ми якраз спілкуємося про це із нашим гуманітарним центром. І я думаю, що буквально там через тиждень вже буде окрема група саме для них. Від початку повномасштабного вторгнення по всій країні виникла тенденція до відмови від усього російського. Не стала винятком і мова. Додають мотивації користувачі соцмереж. І, як на мене, не знати мову своєї країни – це має бути щонайменше соромно. У соцмережах за останні 2 місяці з'явилися тисячі відео від українців із зізнаннями, що відтепер ніякої російської в їхньому житті не буде. Як ви зрозуміли, сьогодні перший виступ українською. Інтерв'ю українською записують зірки, переходять на державну і російськомовні блогери. Живіть покидькам на зло і пам'ятайте, все буде Україна. Українською заговорили навіть іноземці. Дай Боже, слава Ісусу Христу, мене звати Джуда або Юра, а я почув, що ви хочете перейти на українську або краще розмовляти українською. Ви взагалі молодці. Водночас майстри українського слова записують для соцмереж лайфхаки, як швидше перейти на державну. Радять не боятися говорити неправильно, більше спілкуватися з носіями мови, читати та дивитися українськомовний контент, соцмережі перевести на українську, гуглити державною, а російську клавіатуру взагалі прибрати з телефону. А ще попросити друзів підтримати ваше рішення. Я б дуже попросив вас утриматися від в'їдливих коментарів на адресу тих, хто тільки починає свій шлях. У соцмережах з'явилося і багато жартівливих нових правил української. Сьогодні поговоримо про нове правило в орфографії. Відтепер слова «Росія» і «Путін» пишуться з маленької літери. Фахівці радять відмовлятися від російської всією родиною. Так буде більше практики, а вчитися разом веселіше. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, 5 канал.